Сьогодні у Красилівському будинку культури голова міста Ніла Островська нагородила 10 авторів проєктів, які подані до громадського бюджету об'єднаної тергромади 2020 року. Галина Стецюк розробила проєкт влаштування спортивного майданчику «Спортлайф» у селі Дружне Красилівського району. У нас є велика територія біля школи, яка фактично дає змогу нам зробити гарний, красивий центр села, майданчик дитячий, для того, щоб наші діти, дорослі, взагалі громада могла розвиватися в спортивному плані. Вирішили спробувати свої сили, створити новий спортивний майданчик, який є, для того, щоб там могли займатися і учні, і дорослі, і молодь села, і проводити цікаве і здорове дозвілля. Ольга Рудик теж перемогла зі своїм проєктом. Вона 13 років працює директоркою Заставківського будинку культури. Розповідає, на другому поверсі цього приміщення пустує кімната. Там хоче зробити розважальний центр. На цій стіні буде встановлено велику плазму. У нас інтернет є в будинку культури, і діти зможуть дивитися казки, фільми, молодь, футбол, бокс, бо в майбутньому чемпіонат у нас. День це буде як ігрова кімната, а ввечері це буде як кінотеатр. Ольга Рудик додає, після розробки проєкту збирала підписи у жителів села Заставки. Я ходила по селі особисто, хата в хату. Мені тільки не підписали ті люди, яких не було вдома, яких я не застала. Ходила в хату, назбирала до 300 підписів, особисто сама. Жінка в дитинстві відвідувала творчий гурток у цьому будинку культури. Я сама, людина така весела, і ми грали в сценках, в виставах, і так я почала ходити, потім я вже вступила в Кам'янець-Подільський на режисер-постановник масових заходів на факультет, а зараз вже закінчила і пішла сюди на роботу, і вже працюю тут 13 років. Лариса Андрущук працює 30 років бібліотекаркою Заставківського будинку культури. Розповідає, крім кіно, зроблять ляльковий театр. Ми просто попробували, взяли в садочку, не в садочку, а в школі, ляльковий театр, і зробили їм казочку, і прийшло 47 чоловік дітей. Всі діти, які були їм так настільки цікаво, то це ж було просто аматорство, а як в нас буде свій ляльковий театр, ми зможемо, діти самі будуть ставити ці. Міська голова Красилова Ніла Островська розповідає, кожен проєкт не повинен перевищувати бюджет у 50 тисяч гривень. Реалізація такого громадського бюджету участі для нас – це вперше. І буквально за 3 місяці нам така ідея була подана, і ми її підхопили з радістю. Хоча було переживання, як же ж сприймуться жителі, чи буде активність. І на моє велике здивування активність зашкалювала. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.